этом доме есть человек, вот в этом доме. В цьому будинку Где? Ну може, зараз знайдемо. Домой! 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 Ты довольна? Так что, ты домой хочешь? Ты домой хочешь? Пиздуй, Саратов! Україна! Ти за Україну! України ні слава, ні воля, чесна браття воїни, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує ми браття у своїй сторонці. Душу тіло ми положим нашу голову і покажем, що ми браття козацького Мелітополь – це Україна! Героям слава! Мелітополь – Україна! Вот так ни по ком не стреляют, ребята. Только что жилой дом просто прилетело. Люди в аптеку стояли. Просто. Вот вам. Что происходит, что вам не показывают по новостям, россияне. Ми – діти України, і на території нашої держави вже 7-й день триває війна. Протягом тижня російські окупанти вбивають цивільне населення. Вони обстрілюють будинки, запускають ракети та знищують український народ. В Києві, Харкові, Маріуполі, Васі, Василькові, Херсоні, Бучі, Броварах та інших містах і селах. Внаслідок обстрілів та бомбардувань вже загинуло 16 дітей і ще 45 поранені. Ми хочемо жити, ми маємо на це право. Саме тому ми, діти України, звертаємося до всього цивілізованого світу з проханням закрити...